Сьогодні роль військового капеланства зростає щодня. Проте мало хто знає, що історія новітнього українського військового капеланства розпочалась в храмі святого архистратига Михаїла в Національній академії сухопутних військ. Тож зараз наші гості розкажуть, із чого все починалось. Храм святого архистратига Михаїла, який знаходиться на території Національної академії сухопутних військ, це символ духовного захисту, сили та підтримки майбутніх офіцерів, вихованців військового вишу. Днями у храмі відзначатимуть 10-ту річницю його відновлення. Хоча, звісно ж, історія цього осередку релігійного життя академії налічує не один десяток років. Про це й поговоримо в студії. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Владико, ви стояли біля витоків відновлення цього храму. Як все починалося, яким ви побачили храм уперше і хто допомагав відновлювати, власне? Початки відродження військового капеланства, яке мало тут на заході України таку давню традицію, розпочалося із приходом в тодішній військовий інститут отця Володимира Сичака, який запросив до співслужіння, до співучасті семінаристів Львівської духовної семінарії, групу семінаристів, які провадили зустрічі в підрозділах військового інституту, очолював отець Константин Палтелей, теперішній головний капелан пенітенціарної служби Української греко-католицької церкви. Він згуртував навколо себе когорту дундумців, ну і до якої потрапив і я. І рівно ж, проводячи такі зустрічі, в той час почували себе, немовби моряки без корабля. І тим кораблем спасіння, який вже був до віднови, так за Божою волею став і храм архістратига Михаїла. І спільними зусиллями ми вже приступили до його віднови. Цей храм, який служив як храм до війни, пізніше став використовуватися за радянських часів як клуб. Очевидно, що з відновою українського капеланства це була потреба часу – дати військовикам те, що їм належить для душі. Відповідно, що до ремонту храму ми приступили своїми зусиллями. Отець Степан, тоді ще студент, і, відповідно, курсанти, офіцери. Це було дуже цікаво, весело, непросто, але тепер ми це згадуємо з такою великою приємністю. З великою душею, напевно, підходили до усіх робіт. Отче Степане, згадайте і ви, як ви долучалися, що саме робили і що запам'яталося от з тих перших днів відновлення такого важливого духовного осередку. Хочу сказати, що я взагалі не планував працювати з військовими і взагалі бути залучений до цього виду душпастерства. Прийшлося замінити одного семінариста, який відвідував військову академію, інститут тоді ще, мав зустрічі духовні бесіди з курсантами, і я погодився піти туди в академію, хоча, чесно кажучи, був здивований, що можна військовим говорити, коли здається, що це така група людей, яка, здається, більше звертає увагу на якусь фізичну підготовку. І так з того моменту в мене почало знайомство з військовим, я також ближче познайомився вже з тою працею, яку проводив тоді ще брат Богдан Манишин, тепер вже владика. Храм, який нам вдалося відкрити у тодішньому інституті, тепер Національній академії, став справді місцем, де я завжди порівнюю, кажу, що все-таки духовний спортзал. От кажу курсантам, от ви хочете бути фізично готовими до будь-яких завдань, виходите в спортзал, займаєтеся спортом, але є моменти, коли треба ще духовно мати підготовку. Є моменти, коли ти фізично є сильний, а духовно є слабким перед якимись випробуваннями, труднощами. От, і тому ця духовна сила, яка є дуже важлива і, можливо, навіть першочергова у виховній сфері, ми її можемо здобути саме в храмі. І курсанти це дуже добре розуміють. Який ви бачите оцей поступ і розвиток самого храму? Як ходять курсанти туди, як вони відвідують, що вони питають? Власне, отець Степан вже частково відповів на це питання, він бачить, як це розвивається, але ви також, напевно, для себе помічаєте і маєте якусь свою візію на це. Бачите, волею Божою
моє таке безпосереднє служіння як священника в даному храмі, в даній інституції, канонічною мовою кажучи, завершилося 2004 року, коли був відкликаний до служіння в австрійській єпархії. Але найважливіше в житті – це вміти передати в добрі руки ту справу, яка близька твоєму серцю. Серед священників побутує така думка, що перша парафія – як перша любов. Хоч військова академія так в повні не скажеш, як парафія в традиційному цьому розумінні. Вона має інший шлях спрямування і служіння. Але вона є близька. Близька, тому що залишає на твоїй душі такий немовби незатертий знак. Того часу ми навіть не могли собі уявити, у що це може вирости, який добрий поштовх може статися. Тому такі, дійсно, як Господь каже, більші діла, ніж ці, творитимете. Це був початок початків. І розвиток залежить від жертовності і посвяти тих людей, котрі люблять свою справу. Дякую Богу за них. Отче Стефане, які зараз важливі справи, зважаючи на те, що все ж таки триває неоголошена війна, наш ворог постійно підступний є, і є люди, військові, наші мужні воїни, які повертаються, які є випускниками академії, чи служать в академії, і вони були там, в зоні АТО, вони повернулися, і вони, напевне, приходять в храм. Є, напевно, якась у вас робота окремо з ними ведеться? Можливо, ще про якісь аспекти варто знати нашим глядачам? Найперше, важливо згадати, що у храмі кожного дня служиться літургія о 9-й годині ранку. Наші випускники по всій Україні знають, що кожної неділі о 9-й ранку є місце на Україні, якийсь храм, в академії, де за них моляться, про них пам'ятають. Звичайно, ми згадуємо наших героїв, хлопців, які віддали своє життя. Це теж частина нашої спільноти. Вони молилися, навіть пригадую, в яких частинах храму вони стояли. Сьогодні вони є в небі з Богом. І це є понад 60 випускників нашої академії, які загинули в АТО. Навіть були такі, що вони минулого року ще молилися разом з нами. Сьогодні ми просто за них молимося і бережемо їх у своєму серці. Багато курсантів, які були атеїстами, які не вірили в Бога, які заперечували існування Бога, які втратили віру через якийсь поганий приклад чи щось недобре побачили, у храмі Святого Михаїла, в академії, вони десь віднайшли свій шлях до Бога. Навіть за цих 10 років діяльності храму ми охрестили 6 курсантів. І також дехто з них вінчався в храмі. І багато з них, думаю, що це сотні, вперше примирилися з Богом, посповідалися, прийняли святі таїнства. Ми працюємо над тим, щоб відкрити англомовні гуртки. Багато з наших капеланів, вони знають іноземні мови, і, зокрема, англійську мову. І вже була така практика, коли отець Андрій Зелінський старався, будучи капеланом у нас в академії, старався вести такий гурток. Теж курсанти зацікавлені в тому, щоб вивчити англійську мову. І храм в академії є таким місцем, де є умови сприятливі для того, щоб поза навчальний час, під вечір, можна було прийти і також повчити англійську мову. Планів багато, але, зокрема, основна увага – це є все-таки душпастерство. Хочеться, щоб курсанти, вони справді відчували потребу в Бозі, в тому, щоб, навчаючись в академії, інколи будучи далеким від Бога, від церкви, кожен вихований був в різних сім'ях, з різних регіонів України, все-таки, щоб цих 4-5 років навчання в академії для них стали нагодою також бути духовно зрілими і духовно сильними. Чого би хотілося побажати? Щоб все наше суспільство з великою любов'ю ставилося до тих, хто повертається з війни. Тому що ті, які вирушили туди, вони віддали найдорожче, навіть не своє життя, але майбутнє своїх дітей. З вирозумінням, з любов'ю і з довготерпеливістю. З великою вдячністю до них. І також в особливий спосіб задбали про військово-патріотичне виховання молоді.
Дякую вам. Ще раз вітаю з цією першою річницею, такою маленькою річницею, зрештою. Але вірю, що попереду ще є багато-багато важливих справ і цих важливих християнських діянь, які будуть саме в цьому храмі здійснені для наших військовослужбовців. Духовні підвалини українських військових міцні, а віра непохитна. З молитвою та щирим переконанням, що з нами Бог та з нами правда, українські офіцери незламно стоять на захисті рідної землі. А військові капелани завжди підтримують та усіляко допомагають.